Під час телефонної розмови з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте, президент Володимир Зеленський отримав підтвердження про виділення Нідерландами додаткових фінансових коштів для України. Згідно з угодою, Нідерланди нададуть 1 мільярд 400 мільйонів євро на військову допомогу протягом 2024 року. Частина цих коштів, понад 150 мільйонів євро, буде спрямована на закупівлю озброєння класу «Повітря», «Земля» для винищувачів F-16. Крім того, планується придбання розвідувальних безпілотників на 200 мільйонів євро. Також в рамках цієї угоди Україна отримає надувні катери А і Б, мілітаризовані річкові патрульні катери та бойові катери СБ-90. Нідерланди також виділили 250 мільйонів євро на закупівлю артилерійських снарядів. Зеленський подякував Нідерландам та їхньому народу за цю підтримку, називаючи її взірцевим прикладом солідарності з Україною. Також у розмові обговорювалася спільна робота з партнерами щодо пришвидшення постачання артилерійських снарядів та іншого обладнання для Збройних сил України. Зеленський також запросив Нідерланди долучитися до саміту миру у Швейцарії і підтримати цю ініціативу у спільних зусиллях з іншими країнами. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!